Троє людей загинули, і ще четверо постраждали в ДТП на Черкащині. Аварія сталася напередодні ввечері у Жашківському районі на трасі Київ-Одеса. За попередньою інформацією, «Лада Пріора» вискочила на зустрічну смугу, зачепила легковик, а потім лоб у лоб зіткнулася з мікроавтобусом. Водій «Лади» і дві пасажирки автобусу загинули на місці. Із важкими травмами у лікарні опинилися ще троє пасажирів автобуса і його кермувальник. Наразі слідчі і експерти намагаються встановити причини трагедії.